всі знали ви, що Оноя, крім трьох синів, була ще й донька Сара. Мальчевський вважав, що глядач має сам вирішувати, що саме він бачить. Наприклад, пагорб з деревами нагадує готичний собор з гострими шпилями. А зараз ми зазирнемо у Львівську національну оперу, щоб показати вам дещо особливе. Привіт! Це програма «Ідемо в музей». І ми у Львові прямуємо до Палацу Лозинських. Там зберігається одна з найбільших колекцій мистецтва на території України і найбільша колекція польського живопису за кордонами Польщі. Ідея заснування галереї мистецтв зародилася у кінці 19 століття. Тоді у середовищі львівської інтелігенції розгорнувся рух за створення музею європейського мистецтва. У бюджет міста навіть було додано статтю про купівлю художніх творів. Планувалося, що галерея має розташовуватися на другому поверсі якоїсь монументальної споруди у центрі міста. На першому поверсі хотіли розмістити магазини, кошти з оренди яких йшли би на потреби музею. У 1914 році галерея отримала власний будинок, який належав відомому вченому та колекціонеру Владиславу Лозинському. Він був науковцем, видатним громадським діячем, меценатом та колекціонером, який і збирав унікальні шедеври. Зовсім нещодавно у музеї не лише зробили ремонт і провели реставраційні роботи, а й якісно оновили експозицію. У них з'явився акцент на українському мистецтві у європейському контексті та на львівських художниках. Експозиція виросла майже удвічі. У залах з'явилося більше експонатів, які раніше зберігалися у фондах, а деякі роботи взяли у депозит у Національному музеї імені Шептицького та у приватних колекціях. Музею було важливо додати до європейського контексту українських художників, бо коли між установами розподіляли експонати, то Палац Лозинського отримав лише європейські роботи. Тож українські художники немовби зникали з європейського контексту. У першій залі розміщені роботи у імперському стилі. Розвіска імітує шпалерна, тобто картини займають більшу частину стіни. У 19 столітті любили зображувати правителів і військових у формі та на коні – шляхетних дам та кавалерів. По інший бік зали навпаки – розміщені сімейні портрети. Тут панує Бідермайер – сентиментальний стиль зображення родин та звичайних людей за буденними заняттями. Можливо, ця робота здається абсолютно непримітною, але на неї варто звернути увагу. Адже цю картину написав один із засновників романтизму – Карл Фрідріх Шинкель. Шинкель був архітектором, що проглядається навіть на пейзажі, де немає споруд. Наприклад, пагорб з деревами нагадує готичний собор з гострими шпилями. Романтики любили передавати настрій через природу і обирали для цього найемоційніші часи доби – схід, захід і ніч. Thank you.
за часів Лозинського у цій кімнаті була їдальня. У радянський період тут побілили стелю, але під час нещодавньої реставрації під шаром фарби знайшли розпис і відновили його. А ще повісили стару газову люстру. У цій залі представлено академічний живопис. Його послідовники надавали перевагу міфологічним і релігійним сюжетам. Наприклад, ця картина ілюструє сцену з апокрифа, тобто з тексту, що не увійшов у Біблію. Чи знали ви, що у Ноя, крім трьох синів, була ще й донька Сара? Але вона не змогла врятуватися на ковчезі через своє кохання до юнака Еммануїла. Закохані залишилися у вирі великого потопу, приречені на смерть. Але на задньому плані ми бачимо веселку, що сповіщає про закінчення гніву Божого та дає надію на воз'єднання закоханих на небесах. Класицизм тяжів до античності, тому такі голови були дуже модними. У музеї експонується зображення римлянки авторства культового італійського скульптора Антоніо Канове. Польська поетка Єдвига Лущевська зображена у образі Деотими – єдиної жінки, яка брала участь у платонівських читаннях. Лущевська з дитинства виступала на дискусіях у літературному салоні своїх батьків, а потім організувала й власний, що діяв близько 25 років. У 19 столітті у моду увійшло вивчення історії. Звичайно, це позначилось і на живописі. Популярними стали полотна на історичну тематику. Часто вони досить декоративні і не несуть якогось особливого сенсового навантаження. Ось як це зображення балу при дворі Генріха Валуа, авторства Владислава Вакаловича. Яскравий приклад історичної тематики. Картина присвячена візиту імператора Франца Йосифа у Львів та Краків для перевірки військ. Такі відвідини супроводжувалися масовими заходами та урочистостями. Існував навіть окремий комітет для підготовки зустрічі цісаря. Для імператора була зведена спеціальна сцена, а привітання відбувалося у вигляді театралізованого дійства – краківського весілля та обжинок – свята врожаю. Художник відтворив це на картині рік потому, але не надто морочився з деталізацією костюмів і облич. Погляньте, наскільки вони всі схожі. З цих двох робіт Вільгельма Леопольського розпочалася колекція музею. Художник був прихильником Караваджо. Це видно з того, як Леопольський працює зі світлом та тінню. В епоху просвітництва популярності набув атеїзм, а поет та композитор Себастьян Кленович під псевдонімом Ацерн мав славу поборника католицького ордену езуїтів. На цій картині лише дві людини – помираючий письменник та езуїт. Таким чином Леопольський підкреслив взаємодію персонажів. Стоси книжок символізують мудрість, а згасла свічка – закінчення життя. Ян Матейко – один з найвідоміших польських художників. Часто на його роботах можна впізнати обличчя його дружини та дітей. А це єдиний спільний портрет усіх його нащадків. Дружина Матейка Теодора прагнула створити вдома творчий салон, оскільки сама дуже цікавилася театром та музикою. Але хвороба перешкодила реалізувати їй цей задум,
і Теодора була змушена виїхати на лікування. З того часу Ян Матейко виховував дітей самотужки. У кутку картини можна роздивитися перші букви імен його дітей за старшинством. Європейці почали масово їздити на схід та захопилися східними мотивами. Так виникла модна у 19 столітті течія орієнталізм. Коран забороняє мусульманам зображувати людей, тому ми бачимо їх очима лише європейських художників. Портрет політичного діяча Шаміла авторства Станіслава Хлебовського підписав сам натурник, щоб підтвердити, що саме він зображений на полотні. Живописець Генріх Семирацький також вважається одним з найважливіших польських художників. А народився він у польській родині в Україні. Семирацький дуже любив історію та археологію. Коли він малював глеки чи статуї, то спеціально шукав відповідники у музеях чи під час подорожей і якнайточніше їх змальовував. Але це не всі роботи, які належать Національній галереї. А зараз ми зазирнемо у Львівську національну оперу, щоб показати вам дещо особливе. Справа у тому, що тут зберігається парадна завіса, яку спеціально для оперного театру створив Генріх Семирацький понад 100 років тому. Глядачам не часто показують це полотно. Здебільше розгортають його під час урочистостей або перед недільними виставами. За бажанням художника колись глядачам навіть роздавали пояснення сюжету завіси у вигляді листівок. А вам сьогодні історію полотна розкажемо ми. На повнорозмірній картині зображені музики. А в центрі уваги на фоні храму Аполлона – натхнення, розум і фантазія. Фігура натхнення зображена у вигляді жриці Піфії під час віщування. Фантазія має крила, як у метелика. Цю деталь віднайшли лише наприкінці 19 століття. У такий спосіб автор роботи поєднав два хобі – написання картин та дослідження комах. По іншу сторону від Піфії – розум, який доповнює та врівноважує фантазію. На цьому полотні зображений відпочинок жінців. Сценку з життя села змалювали на замовлення графа. Такі пасторальні історії з ідеалістичним сільським побутом були досить популярними. На роботі Вінцера Водзіновського селяни Краківського регіону відпочивають у вишуканих, навіть дещо театральних позах. –
Це один з найцінніших музейних творів авторства Нарсіса Діаса де ла Пеня, учасника Барбізонської школи, що стала предвісником імпресіонізму. Учасники групи виїжджали писати свої пейзажі на природу. Це зараз ми не бачимо в цьому нічого особливого, а у ті часи це стало справжньою революцією. Ольга Бознанська відома своїми портретами, хоча створила їх не так і багато. Здебільшого художниця зображувала людей мистецтва і підкреслювала, що їй важливий їхній духовний світ. На роботах Бознанської вже є вплив декадансу – сумного, меланхолійного настрою, що набуває популярності у мистецтві. Мода стає театралізованою і з'являється стилізація під образ П'єро. Константин Коровін не сприймав політику радянської влади і переїхав у Париж, де й була написана ця робота «Дама біля вікна». У Парижі Коровін перейняв стиль імпресіоністів. Для них найважливішим було передати мить. Наприклад, коли жінка відкриває вікно і сонце вривається у кімнату. Також на цю роботу вплинула подорож Коровіна до Фінляндії. Там художник захопився сірим кольором і міг створити цілу роботу у такій монохромній гамі. Саме завдяки подібним експериментам Коровін став відомим як колорист і послідовник імпресіоністичного методу у живописі. На противагу позитивізму виникає символізм. Художники хотіли відкинути раціональне та почали думати, як передати щось духовне через матеріальні предмети. Символісти вивели на передній план хворобливих, нервових, зламаних людей. Їх цікавила тема смерті та перехід від буття до небуття. Тема музики також відігравала важливу роль. Тому образ Шопена, геніального композитора, який мав сухоти, виявився дуже надихаючим. На картинах символістів можна знайти багато різних образів. Лишень погляньте на подушку за Шопеном, що зігнулася неначе крила. У музеї зберігається величезна збірка робіт Яцека Мальчевського, відомого польського символіста. Більшість його робіт пояснити дуже складно, бо автор не вважав за потрібне розповідати, що саме він хотів цим сказати. Мальчевський вважав, що глядач має сам вирішувати, що саме він бачить. Головною моделлю та музою Мальчевського стала Марія Баль. Зверніть увагу, у всіх образах упізнаються її риси. Після зустрічі з нею у художника дуже вдосконалилася манера письма. Часто Мальчевський писав і автопортрети. Буквально на кожній другій його роботі можна впізнати обличчя художника. Навіть за прототип Ісуса Христа художник взяв самого себе. Його Христа легко впізнати по замисленому і дещо розгубленому погляду. А на роботі «Христос і самаритянка» поєдналися автопортрет художника і зображення Марії Баль. Символісти пропагували повернення до природи, тому вносили у свої твори міфологічні мотиви. Мальчевський дуже любив зображувати фавнів, але у нього ці давньоримські божества дуже польські. На польському пейзажі – польське обличчя з польським свистунцем. Thank you.
а на противагу історизму постав модерн з плавними лініями та декоративністю. Один з лідерів польського модерну, що отримав назву «Молода Польща» – Йозеф Макгофер. Він був універсальним митцем, працював зі станковим та монументальним живописом, сценографією, графікою, плакатами, розробляв дизайн вітражів та текстилю. У художника була одна цікава особливість. На кожній своїй роботі він влаштовував собі камео, додаючи автопортрет. Ванда Яніковська – сестра дружини художника. Спочатку Макгофер був закоханий саме у неї. Дівчина добре співала та музикувала. Можливо, тут вона зображена якраз після виступу. На задньому фоні зображено трьох чоловіків, які спостерігають за Вандою. Серед них художник зобразив і себе. Макгофер неначе провокує глядача, бо перед його роботами з'являється відчуття, що ти підслуховуєш чи підглядаєш за людьми. Не всі про це знають, але відомий художник Михаїл Врубель був іще й скульптором. І тут зображена його дружина Надія. На цьому ескізі зображений секс леди та лебедя, у якого перетворився Зевс, щоб спокусити красуню. Від їхнього зв'язку з'явилася Єлена Прекрасна, через яку потім розв'язалася Троянська війна. В українському мистецтві першим до образу леди звернувся Олекса Новаківський і неодноразово пропрацьовував цей сюжет. Зараз у музеї можна побачити дві роботи Новаківського, присвячені цій історії. За сприянням митрополита Шептицького художник переїхав з Кракова у Львів і відкрив у своїй майстерні школу. Новаківський був практично єдиним українським художником-експресіоністом. Іван Труж за свою манеру абсолютно відрізняється від тривожного та експресіоністичного Новаківського. Почерк Труша схиляється до імпресіонізму. Для художника було дуже важливо змінювати картинку навколо, тому він багато подорожував. Ці поїздки часто оплачували меценати. Наприклад, на стипендію від митрополита Шептицького Труш створив цикл «Самотньої сосни». Але художник мав віддати меценату частину робіт. Розповідають, що Труш без охоти віддавав свої полотна, пояснюючи це тим, що кожен твір йому як дитина рідна. У цій залі експонуються польсько-українські модернові художники та художниці. Скульпторка Люна Дрекстер багато подорожувала. На навчанні у Парижі вона побачила скульптуру Родена і дуже захопилася його манерою роботи. Роден вважав, що скульптура має бути трохи незавершена. Роботи Люни Дрекстер мають неначе обірвані края та відсторонені невловимі вирази обличчя. Гуцульська Мадонна Казимира Сухульського – це ескіз до мозаїки. На жаль, сама мозаїка не була реалізована. Після святкування Різдва у Дземброні художник захопився гуцульською тематикою. І так народилася характерна йому гуцульська сецесія. Це роботи Михайла Бойчука, харизматичного лідера групи бойчукістів. Бойчук хотів реформувати українське мистецтво та у творах звертався до історичної спадщини. Його звинуватили у буржуазному націоналізмі, арештували та розстріляли. Така доля спіткала і більшість його учнів. Їхні твори знищувалися, того робіт бойчукістів збереглося дуже мало.
Олена Кульчицька – видатна українська художниця, яка працювала з багатьма мистецькими медіумами і всюди виробляла власний характерний стиль. Триптих «Страждання Христа» входить до циклу «Страсті Христові». Серія відтворює епізоди «Хресної дороги» та найважливіші події, пов'язані з воскресінням Ісуса Христа. Це досить нетипове зображення Сина Божого. Він падає під важкістю Христа, що є уособленням наших гріхів. Антоніна Іванова пережила тяжку хворобу і пересувалася на візку. Через це художниця-монументалістка мусила відмовитися від фрескового малярства та звернутися до менших масштабів. Вона продовжувала створювати невеликі картини, але у стилі монументальних. Тут ми можемо спостерігати усі риси монументалізму – загальні форми, площину композицію і навіть фрескові кольори. Художниця до останнього оберігала традиції школи Бойчука, навіть після того, як Україну охопили репресії, і це стало небезпечно. У залі представлено 8 робіт Антоніни Іванової. Надзвичайно цікавою є робота «Дівчина з квіткою». Раніше вона мала назву «Доярка». Ця картина є абсолютним перефразом мозаїки «Відродження». Художниця захоплювалася раннім відродженням, зокрема творчістю П'єтро Делла Франческо та Мазаччо. Це єдина історична зала музею. За часів Лозинського тут був салон, тобто зала для прийому гостей. Частина ліпнини зберіглася від попереднього власника, частину додав Лозинський. Зверніть увагу на люстру. Вона має комбіноване освітлення. У тих місцях, де є вільні слоти, мали стояти справжні свічки. У цій залі представлені роботи художників-випускників європейських університетів. Вони перебували у вирі зародження нових художніх течій та ідей. Ця робота Маріо Тоці брала участь у виставці разом з рядом бельгійських, французьких, італійських митців та української паризької групи. Серед них, до речі, були й роботи Пікассо. Але Тоці на той момент вважався перспективнішим художником, і у музейній колекції осіла саме його робота. Тут представлені роботи художників, які працювали у 30-х роках. У Львові вирувало мистецьке життя, і нові напрями сюди доходили раніше через близькість з Європою. Але радянська влада любила реалізм. Її вплив добре помітний на трьох роботах різних періодів Вітальда Монастирського. Імпресіоністичний стиль автора стає більш реалістичним з часом. Порівняйте ранню імпресіоністичну роботу «Дон Кіхот» і пізнішу значно реалістичніший портрет батька – відомого львівського художника Антіна Монастирського. Квартира подружжя Романа і Магріт Сєльських стала справжнім художнім осередком Львова. У ній збиралися інтелектуали та художники того часу. Точилися розмови про мистецтво та нові художні прийоми. А для своїх учнів Сєльські організовували пленери. Офіційно подружжя не заявляло про свою опозицію до влади.
Але можна лише уявити, як жилося у тоталітарному режимі парі, яку познайомили імпресіоністи та авангардисти на навчанні у Парижі. Роман Сєльський – засновник школи українського колоризму. Художник прийшов до передачі предметів у узагальненій плоскій формі та постійно досліджував колористику. Маргарет же експериментувала з форматами та текстурою. На її картинах можна знайти і пісок, і мушлі. Різні країни, різні періоди, різні стилі. Але експозиція палацу Лозинського показує, яким взаємопов'язаним є мистецтво. Творчість українських художників переплітається з іноземними і разом формує цілісну історію європейського живопису. Ходіть до музеїв, любіть мистецтво. Побачимось!